Для охоронця кінотеатру справжній рай, коли в залі немає супергероїв. Супергерої рятують світ. Але хто врятує світ від супергероїв? Нелюбов до супергероїв у Нейтана з дитинства. Не подумайте, колись він був їхнім найвідданішим фанатом. Він, як ніхто інший, чекав на прем'єру нового фільму. Та був неймовірно щасливий бачити своїх улюблених героїв. Однак того дня йому так і не судилося потрапити до зали. Тоді він і зрозумів, у чиїх руках справжня сила. Якщо він не зміг потрапити в кіно через супергероїв, вони не зможуть потрапити в кіно через нього. Роками він готувався до того, щоб стати найвпливовішою людиною в кінотеатрі. Охоронцем. День за днем він проводив у тренуваннях, ставав сильнішим і нарешті зміг вдягти форму. Свавіллю супергероїв настає кінець. Починається ера охоронця Нейтана. Робота охоронця має й свої тонкощі. Минулий тираж квитків зробили з дуже щільного паперу. І рвати їх стало непросто. І далеко не всі в черзі готові очікувати. Кіготь вирішив взяти справу в свої руки. Проте замість подяки – нові правила кінотеатру. Жодних супергероїв у кіно. Не поспішай, Кігтю, до зали ти не потрапиш. Але ось допомогти можеш. Твої пазурі чудово підійдуть на роль компостера. Щільного паперу немає шансів. Охороняти зал від героїв для Нейтана більше, ніж робота. Це його священний обов'язок. Супергерої хитрі, однак Нейтан хитріший. Він знає, як знайти замаскованих героїв. Наприклад, щоб перевірити, чи є в залі супербой, можна надіслати сигнал SOS. Супербой не зможе ігнорувати людину в біді. Він вийде на допомогу. Одразу Нейтан його і схопить, як профі. Супербой тим часом справді прийшов до зали. Але отримавши сигнал тривоги, поставив телефон в режим польоту. Геройство геройством, проте фільм додивитися хочеться. Супергерої хитрі. Та Нейтан не завжди дає собі ради. Наприклад, Редпул не гребує скористатися своїми силами та зупинити час. Божевільний герой є хидно глузує з охоронця. Однак в якості компенсації дарує шикарний букет. Улюблені квіти Нейтана. Хто сказав, що робота охоронця нудна? Часто серед відвідувачів зустрічаються дуже дивні персонажі. Такі як, наприклад, цей живий кактус. Нічого такого. Хіба рослини не можуть бути поціновувачами кіно? Нейтан збентежений. У переліку заборон кактуси не перераховані. Та й на супергероя він точно не схожий. І квиток в колючках є. Кактус може проходити. Ова! Та цей кактус – душа компанії! Глядачі неймовірно раді йому. Це ж Вуд! Один із охоронців галактики! Нейтан не може повірити, що його так легко обдурили. А ось глядачі не можуть повірити, що охоронець заснув на посту. Це був поганий сон, Нейтане. Просто сон. Серед героїв є ті, хто без проблем можуть проникнути до зали. Наприклад, невидима людина. Для цього хлопця Нейтан не проблема. Він може його добре провчити. Та залишитися абсолютно непоміченим. Охоронець все одно подумає на когось іншого. Хоча Нейтан почав щось підозрювати. Тут явно щось не так. А невидима людина вже проникла до зали. Та готова повністю поринути в світ кіно. До речі, невидима людина ще й їжу змогла пронести. Але цього разу перекусити не вийде. Нейтан наближається. І від їжі треба позбутися. Кіготь не проти потримати найсмачніший чизбургер. Що не скажеш про Нейтана? В охоронця джекпот. Два в одному. Серед героїв та злодіїв є втілення хитрості. Дівчина-кішка. Для неї не знайдеться непереборних перешкод. І поки супергерої змушені покинути кінотеатр, кішка відступить для перевтілення. Ефектне вбрання рокера приховає її альтер-его. Королева металу та шипів. Її не відрізнити від шанувальника важкої музики. Нейтан, як фанат рок-балад, оцінив такого глядача. Дівчисько своє-своїсіньке. Прохід до зали відкрито. Ох, Нейтане, яке сильне враження справила на тебе гостя. Згадав молодість?
Шипита шкіра, можливо, зможуть приховати костюм суперзлодія. Але дещо вони точно не зможуть приховати цим кішкам або щось перевернути. Цьому героєві не допоможе навіть шкіряна куртка. Громобоя видно здалеку. Та спеціально для такого гостя Нейтан має особливу річ – новий металодетектор. Від цієї штуковини нічого не приховаєш. Вона дуже швидко знаходить заборонений предмет. Молот грому. Щоправда, Нейтан забув про те, що цей молот може підняти лише Бог. Охоронець обеззброєний, і глядачі тріумфально проходять до зали. Фільм вже розпочався. Проте громобою самотньо без свого молота. Настав час повернути важливий атрибут. Однак Нейтан не складає руки, і молот приводить його до порушника. В тебе великі проблеми, герою. Громобою, ти забув молот? Схоже, він залишиться тут. І прибрати його вже буде неможливо. Цьому хлопцеві не пощастило. Схоже, доведеться дивитися фільм стоячи. Або так. А цей хлопець не втім я битий. Ніщо йому не завадить подивитися фільм. Герої по-різному намагаються потрапити до зали. Деякі намагаються просто пройти, не вигадуючи нічого оригінального. А деякі, як Стренджмен, шукають більш витончені способи подивитися фільм. Навіщо конфліктувати, якщо можеш відкривати портали? А якщо раптом докучливий охоронець все ж таки з'явиться, за допомогою порталів можна втекти. При цьому не пропустивши показ фільму, потрапивши просто в самий фільм. І як ти зібрався його ловити, Нейтане? Спайдербой точно не майстер маскування. Вбрання не просто видає його, але ще й привертає дуже багато уваги. Нейтан вже втомився повторювати, що героям вхід заборонено. А Спайдербой втомився це чути. Якщо маскування не допомогло, допоможе павутиння. Оце так битва, так, кігтю? Охоронець на силу прийшов до тями і виплеснув свій гнів на кігтя. Супергероям не місце в кінотеатрі. Девіз Нейтана не змінено, але є і плюси. Тепер у Нейтана нові окуляри. Нейтана намагалися обдурити по-різному. Але одна з найкращих спроб належить Блю Гьорл. З її здатністю до перевтілень вона легко перетворилася на Нейтана. І Нейтан був дуже здивований. Його клон прийшов замінити його? Ну, ні. Доведеться вирішити, хто з них залишиться на посту давнім способом охоронців. Камінь, ножиці, папір. Але в них нічого не вийде. Блю Гьорл точно копіює всі рухи Нейтана. Це може тривати дуже довго. Настільки довго, що фільм встигне закінчитися. І охоронці нічого не вирішать. Якийсь підозрілий тип. Нейтан впевнений, під таким вбранням точно ховається порушник. Цього разу його не вдасться обдурити. Доведеться провести повний огляд. Щось обов'язково видасть у ньому супергероя. Де ж його костюм? Схоже, цього разу Нейтан помилився. Це була звичайна людина. Редбул вкотре потрапив до кінотеатру. І подивіться, наскільки цей хлопець задоволений собою. Здається, він має повідомлення для глядачів. Хто хоче дізнатися, як я потрапив до кінозали? Все дуже просто. Я геній. Поки решта героїв мріють потрапити в кіно, я дію. О, чуєте? Глядачі обурені тим, що я з вами говорю. Але це не проблема. Час ушиватися. Ця парочка щось задумала. Невже це буде тандемне потрапляння до зали? Харді Вінн відома своєю акробатичною підготовкою. І судячи з усього, на нас чекає номер «Товстий громобой». Нейтан поки зовсім ні про що не здогадується. І наша креативна парочка легко потрапляє до зали. Так, така поява може легко здивувати. Тепер можна розпочинати перегляд фільму. Чудова робота, командо! Нові правила кінотеатру обурюють супергероїв. Їм набридло потай ходити в кіно. А в усьому винна давня образа Нейтана.
На щастя, незабаром Нейтан зможе відпустити її. Кіготь придумав, як розтопити його серце. Війні охоронців та супергероїв настав кінець. Тепер вони будуть боротися на одному боці. І Нейтан знову зможе подивитися фільм про супергероїв. Кіготь повернув героям право ходити до кіно. Як тобі історія Нейтана? Хто з героїв сподобався тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях. Не забудь поставити супер уподобайку та супер підписатися. На нашому каналі ще багато цікавого!